Це не мистецька галерея, як здається на перший погляд. Це місце, де люди поважного віку надихаються позитивною енергією та релаксують. Відчуваємо себе натхненними, щасливими. Відчуваємо себе наповненими любов'ю. Ось так розпочинається день у арт-кімнаті. Тут кожен має змогу ліпити фігурки, співати, малювати на піску, слухати музику. Крім цього, виконують різні вправи – самомасаж, лікувальне дихання, медитація. Це допомагає налагодити сон, відновити спокій та налаштуватись на позитивні думки. Приймайте здоров'я, здоров'я, здоров'я. Потім сказали – добрий день, сонечко! Добрий день, сонечко! І потягнулися. Пані Марія – старожил цього пансіонату. Їй 85 і мешкає вона тут вже 12 років. Каже, з появою арт-кімнати у центрі стало веселіше. Кожен раз що інше. Зарядки всякі все робимо, і то і пісочки, і всякі рисуємо, і так рисуємо. Я не можу вам передати, то вся наша робота, то, і он, там на столі лежить, то теж ми ліпимо, що ви думаємо. Своєї голови. А от пану Ігорю 73. У пансіонаті з 2014 року. Розповідає, 12 років жив в Іспанії, але не витримав довгі років розлуки і повернувся на батьківщину. У Львові у нього діти та внуки, а от у центрі зустрів чимало нових друзів. Сьогодні ми робили різні вправи, я так скажу, веселі вправи. На пісочку ми малювали. Хто що хотів, я намалював сердечко. Що воно символізує? Воно символізує доброту, щирість, любов. Створила таку кімнату психолог пані Олена. Цю ідею жінка виношувала вже давно. Каже, їй подобається спостерігати, як творчість здатна впливати на людей, як зцілює їхні душі й серця, а також допомагає віднайти себе. Робота в цій кімнаті направлена на те, щоб кожна людина, яка приходить в цю кімнату, вона відчула те, що вона комусь потрібна в цьому світі, що вона може спілкуватись зі своїми однолітками в колективі, відчувати якесь таке маленьке свято, відчувати себе ніби як в сім'ї. А ще, щоб розбавити буденність стареньких, волонтери хочуть прикрасити стіни коридорів та кімнат картинами. Закликають небайдужих та творчих людей долучитись до доброї справи. Олена – одна із тих, яка, почувши про акцію, відразу взялася до роботи. Це дивовижно, коли можна подарувати мистецтво людям, надихати їх і робити їх день яскравішим і більш радісним. Тому я намалювала ці квіти в таких яскравих тонах, щоб їм було приємно. У перспективі волонтери та психологи планують відкрити та облаштувати ще одну арт-кімнату у пансіонаті. Мирослава Прокоп'юк, Віктор Сембратович, «Правда наживо», телеканал НТА.